А я выгляжу. Так, не лізьте до мене, будь ласка, так, будь ласка, підходимо, підходимо, так, помалі, підходимо, не спішимо, підходимо, давай, підходимо, так. Так, чекаємо, мав, чекаємо, добре? Так, так, не за от, підходимо, хочеш? А чела дама, калитерню. Все, взяли, вы взяли. Нет, берите и отходим. Так, не спешим, не надо подходить близко. Так, не спешим, тут есть два. Не небо, шаг, тут надо. Я не выбираю. Все, друзья, какой вам хлеб?